спілкуємось із військовим Олегом Височанським. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Скажіть, коли ви дізнались про те, що параду не буде, які емоції пережили і чи важливий він є для вас? Звичайно, парад важливий. Важливий парад для любого військового. Ви запропонуєте військовому прийняти участь в параді чи за 1000 гривень відмовитися? Ніякий військовий цього не зробить, тому що приймати участь в параді – це є велика честь, це є як відзнака для військового. І а ви приймали участь в параді? Я приймав участь в 17-му році в колоні ветеранів, але я багато знаю товаришів і моїх, які приймали не однажды участь в параді і не один раз, і були задоволенням, проходили, зустрічали. Це підготовка, це сама атмосфера, це показати всьому народу України, тим дітям, тим дорослим, тим батькам, яка в нас є армія, як вона виглядає, яка вона мужня, яка вона потужна. Це є момент виховання. Та що казати, навіть в Сінній Польщі військова людина бере шлюб, то вона бере в формі. Це має бути як раз в рік віддати честь з хвилиною мовчання, пом'янути загиблих воїнів. Це тільки можна зробити в такій урочистій установці. Як ви думаєте, чому, власне, і чим виправдане таке рішення президента Зеленського? Так, очевидно, що з військовими він не радився, мабуть, радився з кимось іншим, мабуть, зі своєю командою. Чи має це рішення політичне забарвлення, на вашу думку? На мене однозначно. А чим воно відрізняється від засівання гречкою? Пообіцяти військовим роздати по 1200 перед виборами гривень. Чим це відрізняється від всіх решта кроків, коли перед виборами давали доплати до пенсій, якісь соціальні допомоги? Це чистої води популізм для підняття рейтингу партії президента. Я іншого не бачу, тому що нема змісту іншого. Люди на вулицях, так як їх в сюжеті опитували журналісти, сказали про те, що, мабуть, це краще, якщо дати живі гроші військовим. Тобто, ну, людям не до кінця зрозуміло є, як це оцінюють військові, і що для них більш цінно є взяти участь в параді, чи все-таки отримати живі гроші. Ви як військовий, скажіть? Звичайно, прийняти участь в параді. Ну, що таке 1200? Та навіть 10 тисяч. Ви мені би зараз запропонували прийняти участь або відмовитися, то я би ніколи би в житті. Це для військового це велика честь. Ще раз наголошую, прийняти участь. І щоб там ніхто не говорив, але черга стоїть, командири відбирають достойних приймати участь в параді. І це є, ще раз говорю, це для військового, це приймати участь в параді для незалежності, це як відзнака, це як нагорода. Стосовно альтернативного маршу, який уже учасники АТО запланували на 24 серпня, чи збираєтесь вибрати в ньому участь, так? Не до кінця зрозуміло, скільки людей прийде, але є така підозра, що, можливо, не менше, ніж приймали би участь у параді, якби його проводили за державні гроші. Я впевнений, що парад буде в будь-якому випадку, і якщо він буде, ще влада не зрозуміє свої помилки, а я думаю, що вибори закінчаться, і ті обіцянки, і це все закінчиться, і дадуть по 1200 гривень, бо обіцяли, і проведуть парад. Хоча може парад бути без техніки, без літаків, але щоб пройшли строєм всі види військ, щоб люди подивилися, щоб я з дочкою приймала участь, як їй було цікаво, а це що за війська, а це подивись, які красиві, а йшли натовські війська, Боже, як наші відрізняються, які наші хлопці гарніші відрізняються від тих самих румунів, мадярів і решта. Це просто влити воду на ворога, на колесо ворога. Що ж, ваша думка є дуже цінною, так, оскільки ви один із військових, а їх в нас в країні є 250 тисяч людей, це наші оборонці. Ваша думка має бути, мабуть, одним із дороговказів для президента, так, особливо в отаких рішеннях. Дякую, що прийшли сьогодні і сказали нам її. Нагадаю нашим глядачам, з нами в студії був військовий Олег Височанський. Говорили про те, як самі військові ставляться до відміни параду. Нагадаю, попередньо президент Володимир Зеленський анонсував відміну параду на честь 24 серпня до Дня Незалежності.